космогонія, буття і небуття тоді не було, повітря не було і склепіння неба, що покривало, де, що захищало, була вода, глибока і безодня, і смерті не було, безсмертя також, між днем і ніччю не було відміни. Те дихало саме, одне без вітру, і більш нічого не було, крім того, вкривала пітьма пітьму спокон віку. Цей всесвіт весь, мов океан без світла, той зародок, що хаосом був вкритий, один від сили спеки народився. Любов спочатку виникла від нього, що стала першим для думок насінням. Знайшли зв'язок між сущим і несущим, у серці стежачи думками мудрі. Думок тих промінь наскрізь простягнувся, що на горі було, і що зі споду. Там сім'яності, тут же їх сприймання, зусилля знизу, зверху поривання. І хто це знає, і хто про це повіда, звідкіль цей всесвіт народився та виник? Боги пізніш на нього народились, а як оце створилося, хто знає? Світобудова ця звідкіль взялася, чи створено їй було, чи інакше? В найвищому небі хто її пильнує, той певно знає. Чи, може, він знає?